Вчора Закарпаття сколихнула трагічна новина. В ДТП загинув головний тренер – камункач Віктор Ряшко. Аварія трапилась на сумнозвісному відрізку автошляху біля села Іванівці. Відомо, що трагедія трапилась в неділю 19 липня близько 16:20. Окрім Віктора Ряшка, в автівці перебувала його дружина, 10-річна донька та 23-річний син. Діти не вижили. Вціліла в автотрощі 46-річна дружина тренера. Важкий психоемоційний шок. Це говоримо зараз про основні її проблеми, тому що, на щастя, пошкодження скелету немає. На щастя, пошкодження внутрішніх органів немає. Значить, вона була у нас тут на протязі 2 годин. Надавалася відповідна допомога лікарями приймального відділення, лікарями реанімаційного відділення, травматологами. Був психіатр, відповідно проведені маніпуляції, обстеження і відповідні ін'єкції. Ми її хотіли залишити у нас для спостереження, але категорично була відмовлена. І в супроводі родичів медиків, ми знаємо тих людей, вона була теж відпущена додому. Щодо водія вантажівки, відомо, що йому 27 років, він з Мукачівського району, чоловік самотужки, вибрався з палаючого авто. В нього множинні забої. Чоловік із вантажівки, звичайно, в психоемоційному такому шоці. Після того, що сталося, садна, забої м'яких тканин, без пошкодження кісткового скелету, без пошкодження внутрішніх органів, стан задовільний. Щодо причин та, власне, винних у ДТП говорити зарано. Наразі триває розслідування. Поки що інформації я такою не володію. За цим фактом у поліції розпочато кримінальне провадження за частиною 3 статті 286 Кримінального кодексу України. Це порушення правил безпеки дорожнього руху, що призвело до загибелі кількох людей. У справі призначено ряд експертиз, встановлюються всі необхідні обставини, причини, що призвели до цієї трагічної аварії. В рідному клубі Віктора Ряшка Мункач оговтатися від трагедії не можуть дотепер. Не сила повірити, що колега, наставник, друг більше не прийде на своє робоче місце та не вийде на поле. Віктора знаємо давно, знали. І вчорашня звістка – то просто трагедія, катастрофа, я навіть не знаю, що сказати. Ну, ніхто, тренера, коли вчора дзвонили, люди такі дзвонили, що ну, не можна було повірити. Дотепер не віримо. Буквально недавно спілкувалися з ним, говорили про плани на ближайше майбутнє, тому що йде розмова про те, щоб створити команду аматорську, яка би прийняла участь в чемпіонаті України серед аматорів. Віктор Іванович, звісно, був кандидатура номер один, навіть, в принципі, вже призначений головний тренер. Його дуже любили як футболісти. Безумовно, він користувався великим авторитетом серед нас. Це спеціаліст з великої букви. Ну і як людина, як сім'янин, теж тільки саме краще можемо сказати. І, вибачте, тяжко дійсно говорити це. Віктор Ряшко мав чимало планів, яким, на жаль, не було суджено реалізуватися. Але в пам'ять про нього колеги та підопічні кажуть, рухатимуться наміченим вже небесним тренером курсом. І ще не одна перемога буде присвячена саме йому. Я їхав до мами, він їхав в сторону Подухнової, ще до світофора. Ми ще морнули до другу, він улибнувся. Це останнє, що в мене залишилося в пам'яті, його улибка.